вернувся з-за кордону, щоб боротися з окупантами. У Великих Бірках похоронили Андрія Дячука. Тернополяни вимагають повернути старі двері до пам'ятки архітектури. У Тернополі перекрили рух транспорту вулицею Крушельницької, що кажуть водії. Харківський художник намалював портрет воїна УПА з Тернопільщини. Тепер зображення буде на марці. Із 44-річним бійцем Андрієм Дячуком прощаються в церкві священномучениці Параскевії П'ятниці у Великих Бірках. Андрій загинув 13 жовтня на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Віддати шану бійцю прийшла його сусідка Наталія Івасечко. Жінка розповідає, після початку повномасштабної війни Андрій приїхав з Франції, щоб піти на війну. Перші дні тільки ще, знаєте, був навіть не налагоджений рух, бо люди не знали, що робити. Автобуси не все ходили. Він велосипедом поїхав в воєнкомат забрати свою повістку, бо тільки сказали, що вона є, і він, не вагаючись, він вернувся. І знаєте, як то димця біжить, каже, ну Андрію, ти ж був за кордоном, ти вже тут. А він каже, а як інакше, треба боронити край. Мій батько був військовий, це мій обов'язок. Процесія зупиняється в центрі селища біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут труну бійця накривають прапором України. Про Андрія згадує його товариш Юрій Стоянов. Перше, що кидалося в очі, це його щирість і його відкритість до всього нового. Він дуже любив опановувати якісь нові навики, дуже любив пізнавати цей світ. І все, за що він брався, він міг довести до перфектного рівня. Поховали Андрія Дячука на Великобірківському кладовищі. Двоюрідний брат бійця Василь Іванчук пригадує, спілкувався з Андрієм за кілька днів до його загибелі. Він із сестрами говорив, і зі мною говорив, скидав фразу «Херсонські кавуни дуже вкусні». Очевидно, щоб ми мали уявлення, принаймні, де він, тому що, я ж кажу, свої питання ми обмежували. Багато говорив про побратимів, казав, що оточений людьми з великої літери, що справжніми героями, з якими хочеться йти вперед, якими пишається, якими радий бути оточеним. Писав часто, кайфую несамовито. Він кайфував від того, що він робить правильну справу, на яку він з готовністю пішов. Тому він це писав. От останні слова були слова радості за те, що він робить правильну справу. У Андрія Дячука залишилися мама, брат і сестри. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі, в будинку, якому більше сотні років, оригінальні дерев'яні двері замінили на металопластикові. Про це у соцмережах написав краєзнавець Тарас Циклиняк. За його словами, будинок на вулиці Олени Кульчицької звели у 1908 році. Ця вулиця у минулому мала назву Пасаж Адлера. Вона одна з небагатьох, які вціліли під час Другої світової війни, каже Тарас Циклиняк. Та незначна кількість архітектурних пам'яток, яка залишилася в Тернополі, вона руйнується через невігластво. Тернопіль переживає дуже велику кризу. Я би назвав це розвалом суспільного полотна, тому що дуже простими маркерами того, в якому стані є місто, це пам'ятники, архітектура, культура, ну і, власне, фасади будинків. За це дуже боляче і приємно, що тернополяни відгукнулися на те, що сталося з дверима. Зокрема, їх демонтували на вулиці Кульчицької, 5, за моєю спиною. Будинок на вулиці Олени Кульчицької, 5 – пам'ятка архітектури місцевого значення. Згідно із законом про охорону культурної спадщини, змінювати вигляд пам'ятки без погодження із відповідними органами влади заборонено, каже головний спеціаліст з питань охорони культурної спадщини Департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Ярослав Пелехатий. Законодавство передбачає, що спочатку треба зробити
науково-проектну документацію на певний вид робіт, що там, чи це реставрація цілої, цілого будинку, чи даху, чи опорядження фасаду, чи навіть заміна там, чи дверей, якщо вони дійсно там прийшли, мають велике пошкодження, має бути обґрунтовано тою документацією. Ця документація проходить експертизи і проходить погодження в Державному органі охорони культурної спадщини. За словами Ярослава Палехатого, двері замінили без погодження із департаментом, тому написали звернення в управління Нацполіції Тернопільщини. Повернути старі двері вимагають і громадські активісти. Люся Дрозд ініціювала реставрацію історичних дверей у під'їзді будинку, в якому мешкає. Вона фотографує старі тернопільські двері з метою створити каталог. Люся каже, серед 40 відфотографованих нею дверей були і ці. У мене негативна була реакція, і я вирішила якось поширити цю новину. Вийшло так, що 100% підтримують повернення старих дверей на місце. До мене така була, напевно, негативна реакція. Мене заблокували усіх соцмережах, заскрінили, що Петро досить негативно відгукувався, навіть використовував ненормативну лексику по відношенню до людей, які захищали саме історичні двері. На місці ресторану у приміщенні на Кульчицької, 5, тепер має бути магазин. Про це у соцмережах розповідав власник закладу Петро Заставний. Від коментаря Суспільному він відмовився. Проте у своїй розповіді в інстаграмі повідомив, що старі двері мають відреставрувати. Ми максимально кайфували від зовнішнього вигляду цих дверей, а у нас було дуже багато практичних проблем з ними. По-перше, навіть з тепловою завісою ми не могли досягнути нормальної температури середніх приміщень, і люди вічно жалілися, що там холодно. Тому дерев'яними дверима все окей, вони лежать у нас на сухому складі і чекають своїх первинних рестораторів. Тому що один з них був змушений виїхати за кордон з цією сім'єю, а інший зараз воює на сході України. Але двері їх обов'язково чекають. Вибір реставраторів для дверей, які мають історичну цінність, теж потрібно узгоджувати з Департаментом культури та туризму, каже Ярослав Палехатий. За його словами, після реставрації старі двері мають повернути на своє історичне місце. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На вулиці Соломії Крушельницької у Тернополі перекрили дорогу для руху транспорту. Це пов'язано з проведенням ремонтних робіт на дощовому колекторі, розповідає виконроб фірми-підрядника Володимир Коричук. За його словами, через аварійний стан існуючого колектора дощові води підтоплювали парк Шевченка та прилеглі вулиці. Сьогодні тут розпочали підготовчі роботи. На проїжджих частинах відбувається презерування асфальту. Для проведення подальших земляних робіт на зелених зонах відбувається зняття родючого шару і відвезення в резерв для потреб благоустрою міста. Подальше проводяться земляні роботи і підготовка для відновлення роботи колектора, щоб вода самотужно стікала до озера. Дорогу перекрили на ділянці від перехрестя вулиць Опільського та Крушельницької до світлофору поблизу пам'ятника Степану Бандері. Водійка Діана каже, це створює незручності. Я їхала дорогою на роботу, і зазвичай моя робота займає 15 хвилин, їхала півгодини, і тепер затори, і мушу розвертатися і обрати якусь інакшу дорогу. Олександр Брюхань каже, незручностей, пов'язаних з перекриттям дороги, не відчув. Щоб доїхати до офісу на вулиці Крушельницької, скористався паралельною смугою в напрямку вулиці Опільського. Тут тимчасово організували для транспорту двосторонній рух. Роботи з відновлення колектора планують завершити до кінця цього року, розповідає Володимир Коричук. Буде зроблена частина колектора через паркову зону відкритого типу. А під проїжджою частиною буде відновлюватися колектор закритого типу. Всі після завершення всіх аварійних робіт все буде повернуто до належного стану, буде відновлено дорожне і покриття парковій зоні. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У
Тернополі отеплюють будинок на вулиці Вільхова, 2. Це проєкт «Енергодім», який фінансує фонд енергоефективності. Роботи почали наприкінці літа. Зараз утеплюють фасад, розповіла голова ОСББ Людмила Коненкова. За її словами, товщина отеплювача 15 сантиметрів. Це пінопласт і мінеральна вата. Утеплення стін коштує 4 мільйони 100 тисяч гривень. У нас було холодно взимку, і ми вирішили утеплитися. Зорганізувалися. Зібрали частину грошей, на що спромоглися. І пішла робота з трудом, важко, тому що ціни вже спочатку, ще навіть до війни, після Нового року, це вже все підростало, прийшлось переробляти проєктно-кошторисну документацію. Але ми справились і почали роботу. Проєкт реалізовують за умовами співфінансування. Мешканці будинку мають заплатити 20% від вартості, розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал. Мова йде про утеплення фасаду будинку, утеплення даху, утеплення підвалу і місця для парковки транспортних засобів, а також зміни вікон в місцях загального користування. По даному проєкту 70% фінансується за рахунок Державного фонду енергоефективності, 20% дофінансовують лише мешканці і 10% дофінансовується з бюджету міста Тернополя. Завершити термомодернізацію цього будинку планують до кінця листопада, каже завідувач сектору з енергоефективності Тернопільського міського управління житлово-комунального господарства Павло Савечко. За його словами, загалом у Тернополі участь у проєкті «Енергодім» беруть 11 ОСББ. В місті Тернополі є 11 ОСББ, які встигли до початку військового стану подати заявки в «Енергодім». Тобто до 24 лютого, після 24 лютого ця державна установа припинила прийом нових заявок, але продовжує фінансувати. 70% надає грант від вартості утеплення. При цьому мешканці самі здійснюють замовлення проєктно-кошторисної документації, і також там здійснюється відшкодування витрат, і самі здійснюють відбір виконавця. Маркою з портретом сотеного УПА Миколи Кутраня презентували та погасили в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Погашення приурочили до 80-річчя створення Української повстанської армії, розповів директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Це є історична постать нашого краю. Він брав участь у Панасовецькій битві, яка була між воїнами УНУПА і більшовиками. Це одна з найбільших битв взагалі в Україні. І вона відбулася саме біля Залісся. Микола Кутрань був районним провідником повстанців на Вишнівеччині. Писав вірші та вчителював у школі села Снігурівка, тепер Борсуківської громади. Його портрет намалював художник-переселенець Харківщини Юрій Клопоух. Він зараз живе у Залісцях. Каже, намалював повстанця за фотографіями. Я думав, що не зроблю, бо фото було дуже... Всього тільки два фото було і дуже вони такі, якось низенька. Але якось воно дуже гарно пішло. Навіть немає так, що як об'яснити не можу, бо все получалось, і портрет получився. Я не можу сказати, що сам по собі, але десь щось таке було, якась містика була в цьому. Бо як цей портрет я написав, то чогось усі, хто його бачив, хотіли, навіть зовсім невідома людина, але всі хотіли його щось придбати. Портрет залишиться у Залозецькому краєзнавчому музеї, а марки передадуть до інших музеїв Тернопільщини, розповів Василь Ільчишин. За його словами, планують також встановити пам'ятну дошку з цим портретом Миколи Кутраня в Снігурівці. Діана Качуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Що робити, коли зникло водопостачання? Першочергово необхідно перекрити всі крани. Запасіться питною водою. Вживати та використовувати для приготування їжі бутильовану питну воду, яка продається в магазинах. В жодному разі не рекомендовано вживати воду з відкритих водойм, лише для технічних цілей. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.